Я три рази побіжав. Рекорди ми дотримали до такого. Я отримала всі ліки, виписала мені моя сімейна лікарка Зазуля. Які серед них ліки з програми «Доступні ліки»? Просто всі, які я отримала. Ліки від яких хворих? Гіпертонії. Можна квитанцію тут подивитися? Так, скільки я доплатила? Дивіться, значить, ви отримали послугу на суму доплати. Лікарство придбали на 22 гривні 75 копійок, так? Так. А заплатили 7,86. Так, звичайно, дуже мало заплатила. Тобто фактично ліків хватить на місяць. Одну третю заплатили вартості лікарства. Так. Тобто задоволені цією програмою? Звичайно, що задоволена, побільше від тих програм. Дякую. Як вас звати, щось, будь ласка? Віра. Скажіть, будь ласка, скільки ви раніше тратили на ліки? Ой, багато. І по 200 гривень, і по 300 гривень.